Загалом за минулу добу на фронті зафіксовано 84 бойових зіткнення з ворогом. За даними Генштабу, окупанти тиснуть одразу на кількох напрямках. Намагаються просуватися далі Авдіївки. В районі Ласточкіного українським оборонцям вдалося відбити 9 ворожих атак. Штурмують українські позиції і на Мар'їнському напрямку. Там спроб проломити українську оборону найбільше, майже півсотні. Не полишають спроб окупанти прорватися і до Куп'янська та до Лиману. Чи вдається стримувати ворога біля Авдіївки? Які сили спрямували росіяни на просування далі в цьому районі? Ми поговоримо про це із Сергієм Цихоцьким, офіцером 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Вітаю! Розкажіть, будь ласка, яка от станом на зараз оперативна ситуація там на Авдіївському напрямку, на захопленні яких населених пунктів зараз росіяни тепер зосередили свої зусилля? Ну, і напрямок у них ті, які були, так і залишилось. От Мар'їнський напрямок, зараз скажу так, загально сьогодні зранку, 6 ранку почалася штурмові дії. Силами 2 танків, 4 БМП, десь приблизно 30 кіл піхотинців, їх по-іншому назвати не можна, вони так заслуговують називати їх. Значить, наразі на зараз знищений танк, знищено 2 БМП, один танк пошкоджений, от, ну і піхота практично, зараз рахуємо, скільки там їх вже на цю хвилину знищили. От за останні, скажімо, дні були спроби також використання тієї ж техніки, потім перерва там, мабуть, групорувались, підтягували. Але кожен день, практично з того моменту, як вони, скажімо, окупували Авдіївку, вони не припиняють намірів своїх, от, і штурмують вдень і вночі. Ну, вночі більше вони, скажімо, підтягуються до безпосередньо своїх спостережних пунктів, де їх там чекають. Ті, хто їм вказує маршрути, потім куди далі йти. І вже зранку починають ці спроби. Угу. А оці атаки росіян в напрямку Ласточкіного, про які зазначають у Генштабі, це, я так розумію, зараз найсерйозніші бої там тривають, ну, якщо говорити про район Авдіївки? Чи є інші також якісь небезпечні ділянки? Абсолютно різні. Абсолютно різні. Краще, скажімо так, в ефірі не казати про те, що де вони там давлять, бо вони між собою, у них дуже слабка комунікація. Uh-huh. І тому є Авдіївська ділянка, Авдіївський напрямок. От, і фронт, слава Богу, вирівнявся зараз. Нам краще відчувати локоть, скажімо, своїх побратимів зліва і справа. І тому це, ну, скажімо так, допомагає нам сьогодні краще стримати ворога. Але він пре, вони, скажімо, постійно свій особовий склад засилають новий, незважаючи на там їх низький моральний стан, морально-психологічний стан в першу чергу. Тому що те, що вони побачили, коли вже зайшли в Авдіївку, ці гори трупів, цей смирід, який стоїть навколо, то, мабуть, це не дуже нормально на них не впливає. Угу. А загалом, якщо говорити про тактику ведення бойових дій ворогом, чи змінилася вона якось після того, як наші військові вийшли з Авдіївки? Яку зараз вони найчастіше тактику застосовують? Ну, невеличкими групами, оце останні там тиждень вони там по 5-6 чоловік, от такі штурми в день. Я кажу зараз про безпосередньо підрозділи, де ми тримаємо підрозділи нашої бригади, по 5-6 чоловік, до 8 чоловік, тобто відділення, от, 6-8 штурмів за добу. Тобто, розумієте, так? І постійні артилерійські обстріли, постійна велика кількість безпілотних літальних апаратів різної модифікації, велика кількість скидів в тому числі. От, тому ну, підрозділи нашої бригади і інші робимо все для того, щоб унеможливити їхню таку панівну перевагу, в тому числі в повітрі, мається на увазі безпілотними апаратами. Для цього ми робимо певні дії по станціям РЕБ за допомогою наших небайдужих громадян, в тому числі велика подяка всім, хто до цього долучається. А взагалі просто, ну, виконуємо ті задачі, які сьогодні стоять перед нами, які ставить командування.
і вважаю, що задачі виконуються гідно. От ворог виснажується, ми його робимо все, щоб як можна більше їх знищити і заліза їхньої живої сили. Тому результат, я думаю, все одно буде позитивним. Тому тим паче, що бачите, і літаки їхні падають. От, і це все впливає загалом на наш успіх, скажімо так. Хоча й важко, пане це Сергій, все дається. Якраз хотів спитати з приводу літаків, що у росіян із КАБами, оцими величезними бомбами, які вони закидали у українські позиції, і багато експертів казали, що саме завдяки цьому вони, власне, і змогли взяти Авдіївку. Чи скидають вони і зараз так само ці КАБи, після того, як втратили одразу кілька літаків? Скидають, ну, дуже слабенько. Вони знають, що вже, значить, є чим їх вражати. І то таким чином вони, по-перше, бояться близько наблизитись до там, де їх можуть зустріти вогнем. От, і це все на відстані робиться. Це значить неточність, от, тому що все-таки на відстані вразливість їхня зменшується. От, ну і сама інтенсивність цікавів зараз, до речі, зменшилась. В тому числі завдяки те, що багато літаків за останній тиждень було знищено. Скажіть, а оці позиції нові, на які відійшли наші воїни, наскільки вони є надійними, укріпленими, і чи вистачає боєприпасів для, власне, оборони цих нових позицій? Я скажу, якщо ви бачите, я вже казав, да, що ми знищуємо, якщо їх знищуємо, ще є чим знищувати. А позиції, це стосовно того, що там дехто сказав, що ми втікали з Авдіївки, там кидали все і так далі. Насправді це не було. Заздалегідь готувались запасні опорні пункти, фортифікаційні споруди, мінування, таке інше. Тому є де знаходитись, є звідки по ним гатити і гідно їх зустрічати. Тому і ще раз кажу, сама операція, вихід за Авдіївку, це була саме операція, це не було бігство, це просто відходили для того, щоб зберегти життя наших військовослужбовців. Пане Сергію, лишилася хвилинка часу буквально. Я хотів вас ще спитати про ваше ставлення до того, як змінилося військо, як змінилося наше суспільство. Сьогодні 2 роки від початку повномасштабного вторгнення. Які ви зміни бачите за цей час? Велика кількість, да, велика кількість українців сьогодні підтримують Збройні Сили, Сили оборони в цілому. Це видно по всьому. Вони тільки співвідношення і відношення нами, нас, військових, з суспільством, з тими людьми, які дійсно патріоти, які вболівають за країну, закріпилося. І з'являються ті, що були не причетні до тої же служби в Збройних силах. Сьогодні оголошений рекрутинг, який проводиться. То скажу на прикладі нашої бригади, я був здивований тою кількістю людей, які звертаються і пишуть заявки, і цікавляться, і ну, виявляють бажання служити в Збройних силах України. Дякую вам дуже за службу, пане Сергію. Я нагадаю, що це був Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.